Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Більше половина ліфтів обласного центру вже віджила свій граничний термін експлуатації. Чи безпечні ліфти у Хмельницькому та хто, коли і за чий кошт має замінювати та ремонтувати підйомники? Про це все сьогодні і навіть більше у темі дня. Наші гості студії сьогодні Володимир Путін, заступник начальника управління житлово-комунального господарства з експлуатації житла Хмельницької міської ради. Мої вітання. Доброго дня. Та В'ячеслав Гавчук, директор приватного підприємства «Хмельницьк-ліфт-комплект». Доброго дня. Добрий день. А також аналогічна тема дня сьогодні і у наших колег з Чернігова. Поспілкуємося з ними у включенні трошечки пізніше, а поки я пропоную почати з тієї ситуації, яка склалась у грудні минулого року після планової перевірки управління Держпраці. Через порушення безпеки заборонено експлуатацію 150 ліфтів. Та попри це, на сьогодні вони працюють. Отож, подробиці, які сьогодні є у цій ситуації, дізнавався мій колега Михайло Жила. Про це далі у відеосюжеті. Управління Держпраці у Хмельницькій області продовжує перевірку об'єктів господарювання, котрі обслуговують ліфти. Лише за кілька місяців роботи управління у цьому напрямку через порушення безпеки в області було призупинено роботу 293 підйомників. По місту Хмельницькому 151 в тому році, плюс 47 по Кам'янцю і в цьому році в березні місяці 95. Основними порушеннями при перевірках працівники управління називають відсутність необхідних дозвільних документів та непроходження ліфтами техогляду, граничний термін експлуатації яких закінчився. Управління Держпраці звернулося до суду про заборону експлуатації підйомників. Та попри заборону суду, підйомники продовжують працювати. Управління виграло першу інстанцію і було ще апеляційний суд. Також Вінницький апеляційний суд виніс рішення на користь управління. Тобто ці ліфти зараз мають бути стояти і не працювати до усунення виявлених порушень. Проте ліфти ще досі працюють, оскільки Вінницький апеляційний суд ще не передав матеріали на Державну виконавчу службу щодо зупинки даних ліфтів. Перевірки продовжуються. В березні цього року перевірявся бивший ЖЕК номер 3, зараз воно називається КП ОМК Західна Окружна, на балансі якого перебуває 95 одиниць ліфтів. 90 ліфтів підлягають зупиненню, забороні. Управління вже з позовною заявою звернулося в Хмельницький адміністративний суд. За словами начальника відділу Держпраці в області, у разі нещасного випадку відповідатиме підприємство, котре обслуговує ліфти. За словами головного інженера підприємства «Хмельницькліфт», на обслуговуванні якого знаходяться ліфти, експлуатацією котрих заборонено судом, 80% підйомників відпрацювали свій термін. На обслуговування на сьогоднішній день в Хмельницьку ліфт знаходиться 1670 ліфтів по області. З них у місті Хмельницьку 1186. З цих ліфтів відпрацювали нормативний термін порядка 80%. Проте головний інженер «Хмельницькліфту» гарантує безпеку саме цих підйомників, принаймні на найближчі кілька років. Ми всім ліфтам провели експертне обстеження, значить, перевірили їх, зробили там відповідні деякі ремонти заміною непридатних вузлів. І ми можемо сказати, звісно, тільки Господь може щось гарантувати, але можемо гарантувати, що там може все бути нормально на тих 3-4 роки, де ми продовжили їх експлуатацію. Щоправда, самі мешканці про заборону суду на користування їхніми ліфтами вперше чують. Про те, що на рівні суду заборонено користуватися цим ліфтом, ми не знали. Попри це, жінка переконана, їздити у цьому підйомнику безпечно. Бачу, що наш ліфт ще більш-менш, він такий, не дуже страшно в нього заходити. Надіємося, безпечно, а як воно буде? Однак її сусідка іншої думки. Я не впевнена, тому що ми живемо в цьому будинку з 90-го року і ні разу, наскільки я пам'ятаю, нічого не мінялося. Тут все старе. І знаєте, чесно кажучи, дивлячись оці от передачі, да, коли люди обвалюються в тих ліфтах, краще фітнес. Михайло Жила, Володимир Паламар для теми дня.
Телеглядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому можете долучатись до розмови телефонами, які бачите на ваших екранах. А ми починаємо розмову. Отож, пане В'ячеслав, до вас перше питання буде. Скажіть, маємо таку ситуацію. На сьогодні Держпраці управління проводить і далі перевірки і знаходить дуже багато підйомників у стані, які, за їхніми словами, потрібно все ж таки зупинити. Поясніть, будь ласка, чому на сьогоднішній день ці ліфти працюють і чому складається ситуація, коли вони пройшли всі експертизи, так, але при цьому для суду це не є доказом для того, щоб цим ліфтам вже нарешті сказати, можна їх експлуатувати чи не можна? Дякую, Юна. Значить, я попробую кратко. Це питання дуже остре. Багато можна говорити про цю тему багато, і я хочу зосередитися на двох аспектах. Підприємство в місті Хмельницьку є 3-4 підприємства, які займаються технічним обслуговуванням ліфтів. Часто Хмельницький ліфт обслуговує 1170 ліфтів, і він проводить поточне технічне обслуговування ліфтів. Виконує весь комплекс робіт для того, щоб ліфти працювали, і вони працювали в безпечному режимі, щоб не управління праці, ідеш і експертний центр, керуючись деякими нормативними документами, які практично вже скасовані, є зміни, є доповнення, вийшов закон України в 2014 році. Вони вимагають від власників ліфтів отримати дозвіл. Це перше питання. І друге питання – проводення позачергового технічного огляду після граничного терміну експлуатації. Оці два аспекти, вони на них б'ють, і на них вони, згідно їхніх, будемо говорити, що приписів чи їхніх там законів, що вони мають право їх зупинити. Я хочу, це моя думка і думка багатьох ліфтовиків України. Ми це питання піднімали на асоціації ліфтових управлінь, де зібрані були кращі ліфтові представники підприємств, де це питання піднімалося остро. Що хочу я сказати по цьому питанню? Отримання дозволу з боку власників. Записано, що отримати дозвіл на експлуатацію ліфтів. Що таке експлуатація? Якщо взяти по терміну експлуатації, експлуатація включає поточний ремонт, технічне обслуговування, ремонт і інші види робіт для того, щоб забезпечити роботу ліфтів. Технічне обслуговування – це виконання комплексу робіт по утриманню ліфтів безпеки, нормальній роботі ліфта. Практична експлуатація і технічне обслуговування – це синоніми, де там єдина різниця – це утилізація ліфтів, коли вони виходять від терміну експлуатації. Взято, наприклад, якщо, наприклад, ми сидимося, дивимося телевізор, я телевізор включив, виключив. Якщо телевізор поломився, я приглашаю кого? Спеціалістів. Вони роблять ремонтні роботи, я плачу гроші, і далі проводжу експлуатацію ліфтів. В такому самому стані знаходяться ЖЕКи. Вони сьогодні заключили договори з підприємством, які мають всі дозволи, ліцензії на виконання всього комплексу робіт. Пане В'ячеславе, то можна цими ліфтами користуватися чи ні? Вони є безпечні? Можна. І можна, вони технічно справні, не впливає на безпеку, на роботу ліфтів, тому вони технічно справні. Єдине, що оцей формаліст, не втрости, а доказати, що ліфти технічно справні, і Хмельницький ліфт чи інша організація повне має право експлуатувати ліфти. Дякую. Ще хотіла вас зазначити, чи на асоціації ліфтовиків це питання в інших містах якось вирішувалось? Так, вирішувалося. Є приклад, ще в 2014-2015 році в Одеській, Миколаївській області був такий самий аналогічний випадок. Коли не зупинили, а подали на суд, управління праці хотіло зупинити ліфти одного підприємства. Перший окружний суд виграв на користь власника ліфтів, апеляційний суд програли, а Вищий арбітражний суд довів, що не потрібно дозвіл від власника. Дякую, пане В'ячеславе. В нас вже колеги з Чернігова на зв'язку. Давайте привітаємося з ними. Чернігівської міської ради. Пане Андрію, доброго дня. Ви нас чуєте?
яка приватна власність, яка є пробута. Я можу сказати, що функція управління – це контроль. Студії Черніговської філії працює Андрій Ясний. Я так розумію, що вони ще не отримали від нас зв'язку, то ми продовжимо далі, а потім поспілкуємося. Чи ні? Вказую, що зараз у нас на зв'язку буде Хмельницька з суспільного телебачення. Доброго вечора, Андрію. Доброго дня, Юно. Я нагадаю, повідомлю нашим чернівським глядачам у Хмельницькій студії, там працює моя колега Юна Митрашко. Вітаю, Юно, і вітаю ваших гостей. Добрий вечір. Представте, будь ласка, коротко, хто знаходиться в студії Хмельницького. Пане Андрію, і наші вітання і вам, і глядачам Чернігівщини. В нашій студії сьогодні Володимир Путін, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, та В'ячеслав Гавчук, директор приватного підприємства. Хто в вашій студії? Андрію? В нашій студії начальник управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Ярослав Куц. Таке питання до ваших гостей, Юно. Хотілося б запитати, які головні проблеми стоять перед хмельницькими комунальниками в плані обслуговування ліфтового господарства? Дякую, Андрію. Передаю слово. Пане Володимир. Дякую. Ну, сказати, що є проблеми, так, дійсно є проблеми. Це недостатнє фінансування для покращення стану ліфтів. Тим не менше, місто виділяє, в цьому році виділено 5 мільйонів на і обслуговування, на технічне обстеження, на експертизу ліфтів. Виділені кошти також на капітальні ремонти. Хотілося б більше, так, звичайно, ми хочемо покращити стан, але ну, ми йдемо по мірі можливості. Пане Володимир, а ситуація, яка сталася з управлінням Держпраці, які не дають дозволу на експлуатацію ліфтів, вважаєте сьогодні за проблему? Це є проблема загальноукраїнська, це не можу сказати, що чисто Хмельницького, тому що по всій Україні управління Держпраці зупиняють ліфти з чисто формальних причин. В чому суть питання? Управління Держпраці, перед тим, як зупинити, не перевіряє технічний стан. Перевіряється лише, чи є в паспортах записи і чи є дозвіл на експлуатацію в управляючих компаній. Але управляючі компанії самі по собі вони не експлуатують ліфта, вони навіть рубільник на ліфті не включають. У них є договір з обслуговуючою компанією, яка і зобов'язана виконувати всі роботи по даному ліфту. Пане Володимир, ще скажіть, на сьогоднішній день граничний термін експлуатації скільки відсотків фонду ліфтового? Ну, так як ми почули, там 80%. Але після закінчення граничного терміну всі, без виключення, всі ліфти в нас в місті Хмельницькому проходять експертне обстеження, і відповідно до якого продовжується даний термін експлуатації. Тому в нас, крім цьогорічних, які ми зараз проводимо безпосередньо, в нас немає таких ліфтів, яких термін закінчився. Дякую, пане Володимир. Андрію, як нас чуєте, передаю слово вам. Яка ситуація у Чернігові та де залучаєте кошти на ремонти та заміну підйомників? Ярослав, Хмельницький назвав суму в 5 мільйонів на ремонти. Наскільки я знаю, у Чернігові більше. Більше. За минулі 2 роки відповідно програми ми відремонтували 223 ліфти. В цьому році плануємо ще зробити ремонт 100 підйомників. От, але в нас трохи, я так розумію, кращий стан. У нас тільки 50% відпрацювали граничні терміни. Звичайно, обслуговуючі організації зробили повне обстеження всіх ліфтів. У нас є, ну, умовно кажучи, рейтинг технічного стану ліфтів, і ті, які знаходяться в найгіршому стані, або ті ліфти, які зупинені з причини дуже серйозної невідповідності безпеці, то ці ліфти ремонтуються в першу чергу. Плюс до цього, до всього, ми дуже активно використовуємо кошти ЖЕКів в складові тарифно-поточний ремонт. А також співпрацюємо з ЖБК і ВСБ, вони самі роблять
обстеження, експертизи. І коли вони до нас приходять, то ми вже їм сразу в дефектному акті відмічаємо ті питання, які вони мають вирішити за рахунок поточного ремонту та технічного обслуговування. І ми тільки залучаємо кошти міського бюджету на капітальний ремонт, тобто то, що відноситься до капітального ремонту безпосередньо. Хмельницький, ви почули відповідь? Так, ми почули відповідь. Дуже дякуємо, колеги, за цю інформацію і продовжуємо ефір. Дякую, Андрію. Дуже дякуємо вашим гостям. Побачимось в ефірі, а ми продовжуємо нашу програму. Так, ми подякували колегам і пропоную продовжити далі. Все ж таки, пане Володимир, як прокоментуєте інформацію, яку почули від колег? Так, да. Ключове питання було з приводу управляючих компаній і ОСББ. Я маю на увазі з приводу фінансування. А хто ж має фінансувати роботу обслуговуючих компаній? Обслуговуючі компанії існують за рахунок тих внесків, які люди там сплачують за тариф. І якщо люди не платять управляючій компанії, управляючий не може погасити свої борги перед обслуговуючою. Що приводить до того, що при будь-якій поломці в обслуговуючі не накопичуються кошти на запасні матеріали для того, щоб зразу ж запустити. І приходиться ліфту чекати там день, два, три, можливо, тиждень, поки буде замовлення, поки привезуть. Мешканці, ті, хто платить, ті, звичайно ж, жаліються. А чому так? Чому ми ж платимо, чому ліфт стоїть? Тому що ваші сусіди не платять. І це є проблема, це також не чисто Хмельницького, це проблема всієї України. Дуже багато мешканців вважають за непотрібним, чи вважають, що їм не надаються належним чином послуги. Ну, за будь-яких причин, але в нас десь відсотків 30-40% населення або невчасно, або не сплачує за комунальні послуги. Що призводить до того, що само обладнання, і так само ліфтове обладнання приходить до там погіршеного стану. А взагалі хто ж має сплачувати за заміну ліфта і за ремонт? Що з бюджету виділяються кошти, а що все так, ж таки мешканці мають покривати? На сьогоднішній день ми знаємо, що будинки є приватною, спільною приватною власністю мешканців цього будинку. Відповідно, вони і зобов'язані платити за утримання свого ж майна. Але місто виділяє кошти, місто зараз у нас прийнята програма 90/10, відповідно до якої місто сплачує 90% за капітальний ремонт ліфта, якщо мешканці виявили таке бажання. І проголосували, зібрали кошти, тоді місто виділяє з свого боку. Однак, якщо ліфт має там аварійний стан, якщо є необхідно терміново замінити якийсь вузол, деталь, там, поміняти канат, то місто виділяє в такому випадку кошти, і це робиться за кошти міста. Ще повертаючись до теми, яку ми раніше говорили, дуже хотіла би від вас, шановні гості, почути все ж таки, у випадку, коли управління Держпраці робить висновок, що ліфт не має більше експлуатуватись, хто у цей момент відповідає за безпеку насправді? Після такого висновку є можливість звернутися до суду і в суді вияснити, а хто Але ж це так. термін, розумієте? Так. І в цей термін люди, користуючись ліфтом, може бути всяке. Давайте тоді розмежуємо. Якщо інспекція Держпраці робить такий висновок, то даний висновок, на чому він ґрунтується? Якщо перевірена технічна частина і дійсно виявлені якісь недоліки, то це необхідно терміново дані недоліки ліквідовувати. Якщо ж це чисто формалізм, а от у вас немає якогось паперу, то зупинити ліфт – це наразити на небезпеку мешканців цього будинку. В будинку в під'їзді живе 40 квартир, так? Це 80 чоловік. А хоча б один десь має якесь хворе серце. Якщо він буде з 9-го поверху спускатись чи підніматись, тому що просто якогось паперу немає, він помре рано чи пізно.
Тому, а хто ж тоді буде відповідати за от такі речі? Я вважаю, що необхідно зважено підходити до даних речей. Не можна так взяти, відключати все місто від там. А пане В'ячеслав, коли проводиться перевірка, хто має бути при ній присутній? Чи мешканці будинку, до прикладу, приймають участь у тоді, коли проводиться перевірка, або ще був інший термін? Ну, давайте з приводу перевірки поговоримо. Перевірки. Ну, в цьому році перевірки заборонені. Ну, сказали, що це шоу, типу, наші вищі органи влади сказали. В прошлому році проводилися перевірки технічного стану ліфтів. В частності перевіряли наше підприємство, управління праці, нормативну базу, технічний стан, наші інші наші види діяльності, там, управління праці, навіть коли я зарплату виплачую, зарплата, аванс, чи всіх повноважень управління праці. В часі перевірки стануть зараз власники житлових будинків чи власники ліфтів. Перевіряється, перевірка проходиться в двох напрямках. Це отримання дозволу і отримання позачергового технічного огляду. В чому тут суть? Тут суть не технічної, не безпеки роботи ліфтів, не технічного стану ліфтів. Зараз багато підприємств. Тобто це перевіряється тільки по перевіряється. Тут я хотів би сказати, ну, сказати відкрито, значить, це економічно здирницька політика оцього органу управління праці. Відкрито. В чому суть? Значить? Проведення згідно наказу номер 190 від 1 вересня 2008 року. Номер 190 наказ і Держпромгірнагляду. Ну, попередня назва була, ще управління праці. Там є наказ, і там вони про затвердження правила безпеки, правила будови та безпечної експлуатації ліфтів. Там чітко, ясно вказано, коли зупиняються ліфти. В яких випадках? Перше, це коли немає паспорта, нема реєстрації ліфта, значить, зношені канати, є трещі, там металеві конструкції, і там багато. І в тому числі написано, значить, не продовжений термін граничної експлуатації, не проведений огляд або експертне обстеження. От з приводу експертизи, саме те слово, яке я забула, я хотіла запитати. Але скажіть мені, будь ласка, коли проводиться техогляд і експертиза, хтось з мешканців будинку присутній при цьому? Порядок проведення експертного обстеження ліфтів – це проводиться організація, яка має на це відповідний дозвіл. Там є положення, згідно наказу повинні бути присутні експертна організація, підприємство, яке проводить обслуговування ліфтів, і власник. Оце проводить експертне обстеження. Тобто представник від власника може бути присутнім? Просто ми сьогодні говоримо про те, що все ж таки за безпеку і за свій ліфт несуть відповідальність мешканці будинку. Самі мешканці. Якщо, як було приклад в нашому сюжеті, вони навіть не підозрюють, що їх ліфт мав би вже не експлуатуватись, то як вони можуть нести цю відповідальність? Вони не несуть відповідальність. Представник власника, що він допускає їх до свого ліфта, для проведення експертного обстеження. Власник часто відповідає за будівельну частину. Не тече крівля, там пороги, откоси, а ліфтова організація, яка експлуатує, за технічний стан. І перевірити власнику будинка, який технічний стан, в них немає ні кваліфікації, ні йому не потрібно. Ліфтова є кваліфікована організація, і експерт в повній мірі відповідає за проведення експертизи ліфта. Тому що, якщо неправильно провели експертизу ліфта, може чревати якимись наслідками. Зрозуміло, дякую. Пане Володимире, скажіть ще, будь ласка, чи вже є затверджений графік перевірок, ремонтів і замін ліфтів на цей рік? І зразу поясніть, яким чином ви класифікуєте, обираєте, кому першим там ремонтувати, хто там в черзі почекає? Ну, справа в тому, що всі ліфти, вони ж не так одночасно раз і закінчився термін. Одні в березні, другі в квітні і так далі. Відповідно до цих показників і розроблений графік проведення експертного обстеження даних ліфтів. І вже за січень, лютий, березень дані експертні обстеження вже проведені. Зараз планується проведення квітневих і так далі. Всього в цьому році передбачено провести 351 ліфта. За яким критерієм? Ну, за часовим. Однак,
Якщо в процесі експлуатації або тої самої експертизи, що досить часто буває під час експертного обстеження, експерт робить певні зауваження, що необхідно звернути увагу на, там, на канати, чи там, ну, навіть такі є порушення, як там, треба поставити гумовий коврик для ліфтера, то всі ці зауваження під час експертного обстеження враховуються, усуваються, і далі видається вже експертний висновок з терміном продовження даного ліфта. Я вас зрозуміла. Скільки... Там ще проєктно, я доповню, проєктно обстеження, якщо ліфт є небезпечна робота ліфта, він повинен одночасно однозначно зупинятися. Якщо там незначні є порушення в стаці, то дається власнику термін на усунення. А однозначно зразу відключати ліфти, якщо ліфт в технічному стані нормальний, то це не потрібно. Це наказуємо. Це явна корупція, що якщо ліфт технічно справний, він провів випробування, провірили всі технічні стани ліфта, канати в нормі, інші апарати, значить, прибори безпеки, всі працюють в правильному стані, тому зупиняти ліфта. А скільки минулого року було замінено ліфтів і скільки плануєте у цьому? Ну, в минулому році було передбачено заміни 4 ліфта, і так, в кінці кінців, з переходом на цей рік, ми їх замінили. А в цьому році ми відмовились від такої практики, тому що заміна цілого ліфта при явних там поломках певних вузлів, певних агрегатів, ну, є економічно недоцільно. Тому ми зараз розбили там, цю суму, яка передбачена на капітальні ремонти, ми спланували на заміну саме тих агрегатів, які потребують там заміни або ремонту. Якщо ж мешканці збираються, там, хочуть, мають бажання замінити ще й кабіну ліфта, а тоді це тільки виключно по програмі 90 на 10. Мешканці збираються коштами, 10% не, ну, порівняно не так багато, місто більше платить, але в першу чергу це сплановано на те, щоб мешканці турбувались про своє майно. Це ваш ліфт, ви за нього заплатили. Будьте ласкаві, не потрібно тушити цигарки об той ліфт, не потрібно палити кнопки. Ну, слідкуйте за ним, тому що ви заплатили кошти. Пане Володимир, пане В'ячеславе, у нас ще є буквально 3 хвилини до кінця. Давайте поговоримо ще про гроші. От, до прикладу, для порівняння, минулоріч в Вінниці капітально відремонтували 60 підйомників, в Одесі 400, і такі ж висновки, ну, такі ж, стільки ж планують і цьогоріч також замінити. Сьогодні Чернігів дав інформацію про 100 підйомників. В порівнянні, можливо, в інших областях більше грошей на це виділяють, чи як це можна пояснити? Ну, якщо взяти, може, да? Якщо взяти Одесу, в Одесі 4700 ліфтів. Ну, зрозуміло, що у нас обсяги... У нас 1600 всіх ліфтів, 1600 в місті Хмельницькому. В прошлому році, в 2017 році, вони замінили 400 ліфтів, в цьому році програмних на 500 ліфтів. Якщо навіть Кривий Ріг, порядка десь до 2000 ліфтів в Кривий Ріг. Вони замінили в прошлому році 50 ліфтів, в цьому році 100 ліфтів. По такій програмі, якщо вони Одеса за 2 роки 20% ліфтів поміняли, то їм 5 років вони вже вийдуть на рубіж і будуть вже ліфти, ну. От... А в нас 4, 5, 6 ліфтів. Це якщо 1600, це практично мінімальний процент. До речі, пане, я... пане, в відсотках, тільки дуже коротко. Дивіться, я просто доповню. Ми робимо капітальний ремонт по тих ліфтах, які обстежили, які потребують. Так. Якщо там не потрібно робити капітальний ремонт, якщо достатньо поточним зробити, то немає сенсу витрачати кошти міста. Ми можемо сказати, що в нас досить непоганий стан, якщо в нас передбачено в цьому році 15 ліфтів – це заміна тягових канатів, і заміна редукторів – це 20 ліфтів. Тобто в нас більш-менш ліфти в справному стані. І тому витрачати давайте більше, давайте там 50-60, а навіщо? Воно працює. Ну, в нормальному стані. Добре, але все ж таки, ще дуже коротко, якщо мешканця будинку не влаштовує, до прикладу, як працює підйомник у його під'їзді, або він переживає за щось, куди йому потрібно звертатися? Ну, в першу чергу, в нас є міська служба 1580.
Всі проблеми, не тільки по ліфтах, по будь-яких проблемах, необхідно дзвонити в цю службу. Вона безпосередньо відправляє вже до того органу, який займається даним питанням. Дякую дуже, пане Володимир. Пане В'ячеслав, дякую вам за те, що сьогодні були у гостях в нашій студії. Нашим глядачам я дякую за увагу. На сьогодні все. Отож, бажаємо вам гарних вихідних, гарних свят. Зустрінемося у вівторок о 19:20 на каналі «Поділля Центр», Суспільне мовлення України.